Діана Колесник вирішила здати кров у Хмельницькій обласній станції переливання крові. Для цього необхідно взяти документ, який посвідчує особу, зареєструватись та заповнити анкету. Почуваєш себе добре? Так. Ставим галочку. Чи зараз є температура, простуда, болі? Ні. Ставимо ні. Останні 4 години вживала їжу, поснідала і виспалась. Так. Прекрасно, значить, сила є робити любу роботу. Старша медсестра відділу заготівлі крові та її компонентів Таїсія Петренко розповіла, вперше рекомендовано здати 250 мл. Кров спеціальним апаратом викачували протягом 5 хвилин. Я давно планувала це зробити, це така доволі благородна справа. Зараз такий час важкий, війна, багато дуже військових потребують крові, і такі люди звичайні. Взагалі-то здати кров – це ж врятувати чиєсь життя. Це приблизно те саме, що й так просто кров з вени брати, просто її трошки більше, але все одно хвилювання, тому що вперше і не знала, як самопочуття буде, бо чула, що у багатьох людей голова паморочиться. Старша медсестра Таїсія Петренко каже, сьогодні здали кров 34 пацієнти, це 13 літрів. Додає, аби зробити переливання, має співпадати група і резус. В Діани перша резус плюс. Після забору крові, кров йде на переробку первинного фракціонування, розділяється на плазму та еритроцити. Еритроцити можуть зберігатися 35 діб, а плазма при мінус 30 до року, а то й більше. Вона пробується, тобто на інфекційні перевіряється захворювання, так, іде по базі потім. Де й видаємо на лікувальні заклади. Завідуючий донорським відділом обласної станції переливання крові Юрій Джура розповів, донор повинен поснідати, не вживаючи жирного, виспатись та 2 доби не вживати спиртного та ліків. Що значить здоровий донор? Людина, яка має більше 50 кілограм, а краще, щоб донора було 70 кілограм. Ну і звичайно, що нормальні здорові люди не дуже великі, щоб гарні вени були в людини. Юрій Джура додає, з якою хворобою людина не може стати донором. Не можна приймати в донори людей, які страдають хронічним алкоголізмом, туберкульоз, наркоманія, гепатити БЦ, сифіліс, СНІД. Координатор проєкту «Одна кров» Хмельницькій області Єгор Денісов розповідає, що електронна база донорів працюватиме адресно. Стається біда у людини, їй необхідна певна група крові. Безпосередньо в нас, в реєстрі, в нашій базі є певна кількість людей, які мають відповідну групу крові. Через що зараз насправді воно тільки на такому пілотному варіанті, але ми будемо розширяти це, де ми хочемо в кожному, де потребує кров, залишати свої контакти, максимально всіх повідомляти, що можна звертатись до нас, де в нас є ці люди, які можуть допомогти. І ми відповідно стільки, скільки потрібно людей, ми адресно їх відправляємо на допомогу. Єгор Денісов додає, кожен може зареєструватись у електронній базі, вказавши групу та резус, аби здати кров конкретній людині. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.